Чемпіонат світу серед володарів вусів та борід. Як розважаються бельгійські чоловіки, знає Оксана Гашева. Сотні чоловіків не голилися місяцями чи навіть роками, щоб цього дня прибути до Антверпена та помірятися екстравагантністю своїх борід і вусів. Заради цього чемпіонату я приїхав аж з Америки. Змагання в категорії фрістайл зазвичай проходять останніми. Думаю, це через те, що вони найцікавіші. Щоразу потрібно дивувати і створювати щось нове. Цьогоріч я зробив шалені вуса, які навіть трохи прикривають лисину. Та найскладніше було закрутити ці кільця. На це знадобилося немало часу. Зате такої бороди більше ні в кого немає. За звання найкращого міг позмагатися будь-хто, навіть жінки та малі діти. У конкурсі 18 номінацій. В кожній журі обирає переможців у трьох категоріях – вуса та довга і коротка бороди. Оцінюють креатив, образ та ідею. Догодити прискіпливим суддям непросто. Декому навіть довелося вигадувати образ наново за кілька годин до конкурсу. Як придумав? Чесно сказати, взагалі я прибув сюди з абсолютно іншою ідеєю для бороди. Однак, коли організатори дізналися про неї, сказали, що дискваліфікують мене. Коли я прикинувся вранці, мені було так погано, що я був не в змозі щось вигадувати. Тож просто зробив перше, що спало на думку. І це спрацювало. Я приголомшений. Причина участі в конкурсі чудернацьких борід та вусів у кожного учасника своя. Хтось хоче на старість повеселитися, хтось просто шукає слави, а дехто прагне довести свою майстерність стиліста. Мене надихнув чоловік, якого я можу назвати бородатою легендою. Його звати Арчі, і сьогодні він тут. Ми зустрілися на минулому конкурсі в жовтні. Мене вразила його чудернацька борода. Тоді я кинув сам собі виклик, чи зможу я зробити таке ж саме, тільки з вусами. І ось я тут, вже як переможець. Ідея проводити чемпіонат зародилася ще 1995 року. Відтоді щодва роки він проходить у новому місті. Наступне змагання відбудеться 2021-го в місті Окленд, що в Новій Зеландії. Оксана Гашева, телеканал Інтер.